29 серпня – день вшанування пам'яті захисників України. Боротьба українського народу за свою незалежність тривала протягом століть. І у 21 столітті, коли здавалося, ми вже здобули загально визнану незалежність, знову почала проливатися кров наших захисників. Спершу у 2014 році це були герої Небесної Сотні. Згодом перші захисники Донбасу, Криму. Окремою сторінкою боротьби стали бої з російським агресором наприкінці літа 2014 року. Їх трагічним та героїчним символом став Іловайськ, в якій загинуло біля тисячі українців, по неофіційним даним. Цей день в кіноконцертному комплексі вшанували пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Серед великого цього списку є і наші славучани. Це Олександр Уткін і Василь Білий. Вони загинули, захищаючи Донецьк. Смертельним для наших захисників цей зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом свої життя на вівтар свободи. Тож символом цього дня, сьогоднішнього дня, Дня пам'яті захисників України стала квітка, квітка сонях. Сонях – символ героїчного супротиву українців. Війна. Війна – це страшна трагедія, і зараз яка панує на нашій квітучій землі України. Сьогодні вже 187-й день протистояння широкомасштабного військовому воєнному вторгненню. Наші воїни тримають, кажуть, землю, таки тримають широкий фронт. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив про те, що у розв'язаній Росією війні загинуло приблизно 9 тисяч наших захисників України. І вшануємо хвилиною мовчання наших воїнів, які поклали своє життя за цілісність нашої держави, за незалежність. Вони віддали своє життя за Україну. І доки жива наша пам'ять, доти Україна нездоланна, і навіки слава нашим воїнам. На жаль, завжди так складається в житті, що ця страшна неоголошена війна забирає найкращих синів та дочок українського народу. Завдяки таким славним солдатам української держави, які зупиняють ворога кожного дня, не дають йому можливості далі продвинутися, просунутися, ми живемо з вами. І ми зараз знаходимося в нашому мирному, можна сказати, мирному Славутичі. Своє життя герої віддали за кожного з нас. За те, щоб ми жили у незалежній і незламній Україні. Згинуть наші воріженьки, як траса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Що ми, браття, бо за
Україні! Героям слава! Ховали інтернаціоналіста. Блищала глухоцинкова труна. Нестерпно пахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розверзлась чорнорото, чекає хижо мовчки на своє. А мати на колінах у болоті обмацує труну. Чи ж він там є? Стоять, відводять погляд в бік солдати, і шепотить сержант. Ледве чуть, не велено, не можна відкривати, не велено. Уже струмки течуть, уже весна, така глибока рання, учора вже летіли журавлі. Таке врочисте вийшло поховання, школярики стоять, учителі, а голосок дівочий квилить, квилить, соромиться кричати на весь світ. Кого клясти? Кого назвати винним? І що той світ, хіба він дасть одвіт?